До речі, не дуже то й швидко буде просуватися організація роботи Міністерства ветеранів. Поки оптимістичний сценарій запрацювати у червні. Про це заявила сама Ірина Фріз одразу після призначення. Але вже зараз можна говорити про те, а що саме може змінити створення міністерства замість держслужби. Це питання ми поставили міністрову і ось яку відповідь отримали. Перше, з чого ми будемо розпочинати, це створення державного реєстру ветеранів, який дасть можливість в прозорій, нормальній, об'єктивній ситуації надавати всі необхідні пільги для ветеранів, які будуть зареєстровані в цю систему. На жаль, зараз, станом на сьогодні, єдиної системи, яка була б обліковою для ветеранів, не існує. І це потрібно прибрати. Крім того, ми впевнені в тому, з командою впевнені в тому, що будемо наполягати на перегляді пільг, які сьогодні встановлені, адже певний обсяг пільг, який зафіксований, не використовується ветеранами, і навіть самі ветерани говорять про те, що його потрібно цей перелік переглянути, оновити, тому що він має бути актуалізованим з огляду на потреби ветеранів сьогодні. Окрім державного реєстру ветеранів, який ми маємо започаткувати і створити, це одне із пріоритетних завдань. Також ми хочемо створити онлайн-платформу, так звану «Є-ветеран», до якої будуть кріпитися додаткові мобільні додатки з огляду на те, щоб кожен ветеран в режимі реального часу мав можливість використовувати сервіси та інформаційні послуги, які буде надавати Міністерство ветеранів, це через цю базову платформу. Всі пільги, які зафіксовані зараз, ми будемо обговорювати в публічному форматі з ветеранами, з фахівцями, з Міністерством соціальної політики для того, щоб вони були актуалізовані.